У нас була минулого тижня зустріч з послом Японії, який проводив коротеньку таку ознайомчий такий візит з нашою областю, зокрема з містом Чернівці. Був приємно вражений нашим містом, архітектурою. Можливо, він не мав можливості кругом бути, тому що відзначав, що Чернівці – місто чисте. Він вперше почув про те, що Чернівецька область є територія, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. А чому? Тому що ми в процесі розмови вже не протокольних зустрічей старалися охопити круг питань, і в тому числі зважаючи на те, що все-таки Японія має великий досвід, що стосується якраз цієї теми, я маю на увазі, в них є великий досвід роботи по ліквідації наслідків Нагасакі і Хіросімі, а в нас же ж подібне відбулося після Чорнобильської катастрофи, і ми йому навели кілька аргументів, що на сьогоднішній день на території області росте є ріст захворюваності онкозахворювань. Ну, напевне, воно пов'язано в більшій мірі з цим. Чому я це так в деталях говорю? Тому що будемо розглядати одне із питань. Вони там подивляться, можливо, десь нададуть якусь допомогу нашій області, десь забезпечити медичним обладнанням наші установи якраз в цьому напрямку. Є певні програми. По цих програмах ми зараз взяли всі ті умови, будемо готувати заявку, будемо надавати їм, і вони будуть розглядати, але ми спрямовували це обладнання в основному на онколікарню. Це наше таке бачення. Як буде з їхньої сторони це сприйнято, це зовсім інше.